На Миколаївщині виявили потужну фабрику з виготовлення контрафактних цигарок. Лише за місяць там випускали понад 3 мільйони пачок. Виробництво спритники налагодили на колишньому консервному заводі. Люди працювали у дві зміни. Виявили нелегальний бізнес правоохоронці Львівщини, коли шукали, звідки до регіону надходять підробні цигарки. Це була знешкоджена організована злочинна група в кількості 20 чоловік, затримані організатори, затримані практично всі учасники процесу. Було вилучено більше 15 тонн тютюнової сировини, готової для фасування, більше мільйона підроблених марок акцизного збору і 150 тисяч пачок вже виготовлених тютюнових виробів.